втратити контроль над організмом і зв'язок із свідомістю на операційному столі. Багатьох пацієнтів перспектива анестезії лякає, особливо, якщо це трапляється з ними вперше. Але анестезіологи медичного центру «Діамет» наполягають – боятися абсолютно немає чого. Сучасна анестезіологія не стоїть на місці. Щороку удосконалюються методи анестезії, з'являються нові препарати. Все заради того, аби наркоз був безпечним, надійним та комфортним. Саме тому у медичному центрі «Діамет» з'явився новий сучасний апарат. Буквально минулого тижня поставили новий апарат, наркозно-дихальний апарат експертного рівня фірми Dräger Atlant A350. Це нам дозволяє проводити анестезіологічне забезпечення у пацієнтів в різних вікових груп, починаючи із новонароджених, завершуючи пацієнтами старших вікових груп. Може бути 90 років, 95. Прилад, що з'явився у клініці днями – це новітнє рішення в області анестезії, що піднімає ефективність і надійність управління робочими процесами та інформацією на новий рівень. Апарат постійно контролює показники організму, показники використання газів, глибину анестезії. Це дозволяє анестезіологу чітко коригувати глибину анестезії і її керованість, легке засинання, легке пробудження немає після операційного, після анестезіологічних якихось таких порушень поведінки, неадекватності, збудження немає. Під час проведення операції надважливим є наявність кисневих станцій, яких катастрофічно не вистачає в українських лікарнях. Та у медичному центрі «Діамет» такий пристрій є. Це пристрій, який створює стиснений медичний кисень для потреб під час проведення будь-якого виду анестезії для кисневої терапії пацієнтів, які після операційній палаті знаходяться. Кисень у нас виведений в палату інтенсивної терапії, в обидві операційні. Це дозволяє нам безпечно проводити будь-які види анестезії без кисневої станції, не можна проводити різні інгаляційні анестезії. Апарат нового покоління, який наразі представлений у медичному центрі, дозволяє грамотно, якісно виконувати свою роботу анестезіологу та забезпечить комфорт пацієнтам.